Стан потерпілих внаслідок ракетного обстрілу покращується. Важких вже немає. Усі пацієнти, які опинилися на лікарняному ліжку та й досі знаходяться у стінах медзакладів, перебувають у стані середньої важкості. Один з тих, для кого 31 липня стало другим днем народження – пан Максим з Інгульця. Разом із товаришем вранці того дня вони опинилися у 20 метрах від епіцентру прильоту першої ракети. Проста поїздка за документами ледь не коштувала чоловікові життя. Як це було – його пряма мова. Ми за рогом будинку стояли біля машини, коли прилетіла ракета. Мені у ногу влучив уламок. Почали тікати. Летить друга ракета, вона влучає у дім. Першу допомогу нам надала жінка, перемотала ногу. Прийшли на місце, туди, де руїни. Там же волонтери наклали мені турнікет, викликали швидку, привезли сюди. Разом із Максимом до цієї лікарні доправили 18 постраждалих. Троє з них були у важкому стані. Втім, у першу добу після атаки медикам вдалося стабілізувати і їхній стан. На стаціонарному лікуванні станом на третій день після ракетного удару залишилися 11 пацієнтів у віці від 25 до 60 років. Їх стан наразі оцінюють як середньої тяжкості. Були люди із травмами внаслідок вибухів. Здебільшого це поранення у ламками скла, конструкцій будівель, де вони знаходилися або були поруч із ними. Металеві уламки, уламки бетону. Множинні поодинокі поранення плюс ще специфічна травма при вибуху. Це акубаротравма, яку відносять до легких черепно-мозгових травм. Наразі життю пацієнтів нічого не загрожує. На згадку про цей день у правій нозі Максима залишиться металевий уламок, який застряг дуже глибоко. Але звичайній життєдіяльності заважати не повинен. Якщо все буде добре, чоловіка випишуть вже цієї п'ятниці. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.